На зупинку на вулиці Шептицького приїхав 8-й тролейбус. Кондуктор Сергій Савчук каже, пасажирів рахує на кожній зупинці. Обов'язково 10 пасажирів, не більше. Завчасно попереджаю, хто виходить, хто заходить. А це зупинка Центральний міський ринок. Тернополянка Анна Макар каже, на автобус, якому менше 10 пасажирів, чекає близько 5 хвилин. Розповіла, чи дотримується вимог карантину. Маски ще немає, бо заходила в аптеку, не купила, бо не було. Але куплю. І буду старатися дотриматися, звичайно. Так. Водій, який їздить за 22-м маршрутом, Всеволод Мареняк, каже, більше 10 пасажирів автобус не впускає. Я рахую, що життя головніше, чим гроші. Розумієте, якщо треба, то треба. І треба зробити так, щоб цей вірус пропав. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.